Замість звичного взуття ковзани. У ролі мікрофона – ключка. Журналісти телеканалу «Рудана» разом з іншими медійниками відгукнулися на запрошення Кривбасу та завітали на льодову арену. Тут проходила акція тренування з зіркою. Організаторами виступили «Парімач» і головний хокейний клуб «Кривого Рогу». Ми хочемо зблизити в першу чергу журналістів і команди, і болельщиків, і команди, для того, щоб, з однієї сторони, підтримати сьогодні представителей як професіонального спорту, а також через професіональний спорт підтримати і дитячий спорт. Перші падіння, перші потрапляння по шайбі, перші голи. Хто катається? Для багатьох тренування пройшло під знаком дебютів, здебільшого вдалих. Мені дуже подобалось, я навіть забила один гол. Кому? Вратарю. Или как он, как правильно называется, я не знаю. Ну, правда, упала, но шайба-то в сетке. На коньки я встала уже раз четвертый, наверное. Ощущения очень болезненные. Болят ноги, но классно. Холодно. Упала хоть раз? Нет, ни разу не упала. Почему? Потому что я не отходила от бортика. Хокейні профі кажуть, здивовані спритністю новачків. Потенціал є, залишається лише тренуватися. Попадали по шайбі, хорошо, не падали на лід, теж хорошо. Значить, думаю, що перші шаги зроблені, і є масове катання тут, в Кривому Розі. І я думаю, що буде полезно походити, навчитися покататися на коньках, і я думаю, їх це заінтересує. Левова частина новоспечених хокеїстів – представниці прекрасної половини людства. І хоч на ковзанах відчували себе не як на підборах, завдяки підтримці успішно долали усі перешкоди. Я думав, там на коньках довше буде стояти, а всі стоять і катаються, і всім цікаво, всі отримують позитивні емоції. Я удивлений, і женський пол теж їм цікаво. Яскраві враження, це щось неймовірне, виявляється, є ще чому вчитись. А коли за спиною Микита, ти розумієш, що у тебе все вдасться. Пліч-опліч з кривбасівцями та медійниками тренувалися і вболівальники. Вони брали участь у конкурсі репостів та витягнули щасливий хокейний квиток. Ти дивиш їх ігру, а так ти зараз на полі, можеш пообщатися, побігати, можеш покидати там, шайбу, повороти. Інтересно. Дуже круто, мені дуже подобалось. Відкрита тренування, чого-то підучився, побачив хокеїстів вживу. Дуже подобалось. Наприкінці незвичного тренування учасники отримали футболки на згадку про пам'ятний захід. Пообіцяли, невдовзі повернуться на льодову арену. Знімати та вболівати. Олег Хендриксон, Андрій Абрамов, Владислав Мунтян. Програма «Місто тиждень».